Олександр Високий, як же легко змінюються барви. Як же легко змінюються барви. Був зелений клен, став золотим, любить осінь пустощі й забави і пограти серцю дорогим. Тільки ти у почуттях незмінна, стільки років віддана мені. В пристрасті ти більше, ніж царівна, подаруєш ласки неземні. Я в твоїх словах солодких чую вірності й захопленості знак. Щастя більшого у світі не існує. Ти мені прошепотіла.